У Луцькому центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 3 капітально відремонтували частину другого поверху приміщення. Тепер воно набуло сучаснішого вигляду. Кошти на ремонт виділили із міської казни. Ремонт у стінах третьої поліклініки Луцька не робили ще з часу її відкриття наприкінці 80-х. Контраст, як було до і стало, добре помітно на другому поверсі комунального закладу. Тут завершили оновлення половини коридору відділення сімейної медицини. Що тут в коридорі робилося раніше, приємного це не викликало якихось емоцій. Точно так само і казали і пацієнти. Заміна повністю підлоги, стелі, шпаклювання стін, фарбування, заміна всіх дверей. Між іншим, таблички, ті, що от зараз ми можемо бачити на дверях, виконані по замовленню і оплачені просто лікарями, медсестрами. Пацієнти вже оцінили новий вигляд відділення. Кажуть, тепер тут перебувати стало комфортніше. Я взагалі здивована, що прийшов цього літа і тут почався ремонт робити, тому що я вже сюди хожу, то тут я нічого нового не бачила. Мені зараз подобається, набагато краще, але бачу, що деякі кабінети недороблені. А так взагалі чисто гарно, набагато приємніше, ніж було раніше. Лише сімейні лікарі закладу обслуговують понад 26 тисяч пацієнтів. Кажуть, потреба ремонту назріла давно. Ми і дітей ведемо, у нас груднички ходять з народження, і до похилого віку ми ведемо цілими сім'ями. І ми дуже потребували цього ремонту, і не тільки коридору. Ми хочемо, щоб і кабінети в нас були відремонтовані. Дуже хочеться, щоб утеплені були кабінети, щоб нам і вікна поміняли, і сантехніка вже треба теж її міняти. Ремонт частини другого поверху обійшовся міському бюджету 200 тисяч гривень. Аби завершити його повністю, необхідно ще стільки ж. Є можливість найближчим часом продовжити роботи, виділення коштів, відповідно підготовка проєктної документації, щоб закінчити другий поверх, щоб місце загального користування – це коридор, рекреаційні приміщення мали належний вигляд, щоб для прийому пацієнтів були створені належні умови. І відповідно і по інших закладах будуть проводитися такі роботи. У найближчій перспективі в Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 3 планують реконструювати вентиляції, лабораторії і рентген-кабінет. У міськраді тим часом анонсують створення у місті ще 2 амбулаторій загальної практики сімейної медицини на вулицях Гордіюк та Корольова.